Ideas. І це English B Channel. Open please, Our Books, Page 104. Сторіночка 104. Сьогодні у нас з вами Revision. Повторення вивченого. Отже, Lesson 9, урок 9, Task 1. Завдання під номером 1. Listen and say the number. Послухай та назви номер малюнку. I can see three bears. We can ride bikes. It can fly. She is happy. They can swim. He is sad. Let's go to the zoo. Task 2. Завдання під номером 2. Point and say. Покажи та скажи. У нас з вами є дієслова. Swim – плавати, Jump – Пригати. Fly – Літати. Hop – Стрибати. Climb a tree. Лазити на дерево. Отже, ми дивимося з вами на тваринку і доповнюємо речення. Зібра can, зебра може, отже, дивимося, спочатку давайте з манки. Манки can climb a tree, лазити по деревам, так? It can't, вона не може. It can't fly. Вона не може літати. Zebra can hop. It can't climb a tree. Snake can swim. It can't hop. Parrot can fly. It can't swim. Джегла can jump. It can't fly. Тепер самостійно, і ще раз спробуйте за зразком утворити речення, дивлячись на наших тваринок. Task 3. Have a talk. Поговоріть з іншими. Запитання задайте. Кожному, наприклад, класі how are you today? Як ти сьогодні? Як твої справи? Повторимо how are you today? Якщо ти щасливий, I am happy. Якщо ти сумний, I am sad, спробуйте задати запитання, дати відповідь і запитати у інших How are you today?». Next task. Task four. Look and say. Подивись та скажи. Подивіться, у нас є два смайлика. Happy sad. Щасливий смайлик та сумний смайлик. І імена дітей. Ми маємо з вами сказати, хто сьогодні щасливий, а хто сумний. Наприклад, дивимося N. Вона знаходиться під щасливим смайликом. Отже, N is happy today. Повторюємо Anne is happy today. Пем знаходиться під сумним смайликом. Отже вона сумна. Пем is sad today. Ted is happy today. Rob is sad. Fred is happy today. Tim is sad today. Excellent. Чудово. Молодці. Task 5. Завдання під номером 5. Read. Прочитай. Давайте спробуємо прочитати, що ж написано. І так, Повторюємо після мене хоп, Свим Ран Стенд, Клеп, Сед, Джамп Ред Сит Фокс СИКС Ten Fun Pet. Once more, Sheras Hop, Swim, Run, Stand, Clap, said, Jump, Red, Sit, Fox, Six, Ten Fun Pet. Екселент! Чудово! Ви можете поставити на паузу і прочитати самостійно. І так, далі продовжуємо друга частина нашої вправи. Спочатку послухайте, як читаю я, потім разом повторимо. Liz has got a pet. It is pig Sam. Sam is a pink pig. It's not big. Sam can stand, sit and run. But Liz is sad. Sam cannot jump. Excellent. Чудово повторимо. Liz has got a pet. Liz has got a pet. Ліз має домашнього улюбленця. It is pig Sam. It is pig Sam. Це поросятко Сем. Sam. Sam is a pink pig. Sam is a pink pig. Сем є рожевим поросятком. It is not big. It is not big. Він невеликий. Сем кен стенд. Сем stand. Сем може стояти. Сіт. And run. Sit and run. Сидіти і бігти. But Liz is sad. But Liz is sad. Але ліз є сумною. Подивіться ось вона, да. Sam cannot Jump. Sam cannot jump. Sam не може пригати. А тепер спробуйте самостійно перечитати всю п'яту вправу. І переходимо до великих робочих зошитів. Page 83. Сторіночка 83. Task 1. Look and say then Draw Faces. Хеппі осет. Подивись та скажи, тоді намалюй веселе або сумне обличчя. Отже, ви самі зараз почнете малювати. Але не просто малюємо, а ще й говоримо. I can те, що я можу зробити. I can't. Сумне обличчя це те, що ви не можете. Отже, ride a bike. Кататись на велосипеді. Take photo. Робити фотографію. Фотографію, тобто фотографувати, так? Play football – грати в футбол, Hop – стрибати, Swim – плавати, climb a tree лазити на дерево. And fly – літати. Paint a picture малювати картину. Отже, спробуйте самостійно. I can, я можу, I can't, я не можу і намалювати смайлики. А я хочу з вами попрощатися. А знаєте чому? А тому, що це був наш останній з вами урок в першому класі. Я дуже сподіваюся разом з своєю маленькою помічницею English B що ви зустрінетесь з нами в другому класі. Отже, чекаю, мої любі, на вас в другому класі. Goodbye, my dears! Щасливого літа!